Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. З діагнозом закрита черепно-мозкова травма і струс головного мозку госпіталізований у Тернопільську університетську лікарню 27-річний тернополянин. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, чоловік повідомив медикам швидкої, що біля одного з ресторанів Тернополя його побили невідомі. Виклик до швидкої надійшов вчора близько 22-ї за адресою Тернопіль, вулиця Анатолія Живова. Сьогодні об 11:00 відбудеться всеукраїнський радіодиктант Національної єдності. Щороку ця подія пригорочена до Дня української писемності та мови. Його відзначають завтра, 9 листопада. Текст диктанту звучатиме на хвилях першого каналу Суспільного радіо ЮА «Українське радіо». Його читатиме Олександра Авраменко. Журналісти ЮА «Тернопіль» цього року писатимуть його спільно з представниками шести національно-патріотичних організацій області. В обласній бібліотеці розповіла продюсерка «Тернопіль» Зоряна Биндас. Місце обрали тематично, запропонували директорові бібліотеки, він погодився на цю ідею. Запросили до написання представників національно-патріотичних організацій, і вони завтра разом з нами писатимуть диктант у залі на другому поверсі. Насправді в залі там поміститься десь до 30 людей, то це будуть представники Пласту, Молодіжного націоналістичного конгресу, Спілки української молоді та інших організацій, а інших ми запрошуємо приєднуватись онлайн, тому що у нас буде трансляція на сторінці телеканалу ЮА «Тернопіль». Крім того, наші колеги, працівники ЮА «Тернопіль», Українського радіо «Тернопіль», вони будуть писати теж диктант, але зроблять це в приміщенні нашої телерадіокомпанії і також в студії радіо. Минулого року працівники Тернопільської філії Суспільного писали всеукраїнський радіодиктант Національної єдності разом зі студентами-іноземцями, які навчаються в обласному центрі, повідомила продюсерка ЮА «Тернопіль» Зоряна Биндас. Радіодиктант проводять уже в 19-те. Цього року його перевірити можна буде за 15 хвилин після його прочитання. Текст оприлюднять на сайтах Суспільного мовника, ЮА «Українське радіо» та ЮА «Суспільне мовлення». Після завершення диктанту учасники зможуть надіслати свої роботи електронною поштою на адресу rd@nrcu.gov.ua, щоб взяти участь у конкурсі на найкращу роботу. Це потрібно зробити протягом 15 хвилин з моменту закінчення акції, тобто до оприлюднення тексту радіодиктанту. Сьогодні в Тернополі останній день голосування за 67 проєктів громадського бюджету 2020, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, стартувало голосування 25 жовтня, визначив проєкти номінаційний комітет міськради. Нагадаю, 16 жовтня близько 70 проєктів допустили на громадський бюджет 2020. Подали на розгляд комітету тоді 91 проєкт, 46 великих і 45 малих. Бюджет малих проєктів – до 300 тисяч гривень, великих – до 1 мільйона 450 тисяч гривень. Громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. За цей час реалізували 76 проєктів, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Громадський бюджет – це програма фінансування проєктів тернополян за кошти міськради. Це побудова спортивних майданчиків, благоустрою території міста та інше. За її словами, голосування тривало впродовж 15 днів. Цьогоріч Тернопільська міська рада виділила з бюджету на реалізацію цих проєктів 14 мільйонів гривень. Для 35 дітей-сиріт і напівсиріт проведуть майстер-класи, подарують продуктові набори до Дня молитви за сиріт. Захід відбудеться у Карітасі в Тернополі, повідомила соціальна педагогиня Карітасу Аліна Муц. Організовуємо для них, спочатку буде молитва за дітей-сиріт, після цього будуть такі розважальні заходи. Це будуть різні майстер-класи, будуть залучені наші вундеркіндер-свято, шоу для тих діток, розважальна програма, і, звичайно, гостинці і солодкий стіл. День молитви за сиріт проводять з 2012 року, щороку в другу неділю листопада, повідомила Аліна Муц. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.